Уже понад три тижні польсько-український кордон заблокований. 6 листопада перевізники сусідньої країни почали страйк і заблокували рух вантажівок на 4 пунктах пропуску. Так, на пункті Медика-Шегині черга розтяглася на понад 30 кілометрів. Середній час очікування – 130 годин. Польські мітингарі вимагають, зокрема, скасувати так званий транспортний безвіз для українських перевізників та заборонити реєстрацію у Польщі транспортних компаній з українським капіталом. У вітчизняному Мінрозвитку громад, територій та інфраструктури заявили, цитую, «більшість вимог, у принципі, не виконувані», а польські перевізники остерігаються конкуренції з українськими та намагаються вибити для себе преференції. Такий страйк на кордоні, тривалість якого невдовзі перевалить за місяць, неабияк б'є по українській економіці. Це значні втрати щоденні для українського бізнесу, які пов'язані з тим, що десь не своєчасні постачання, десь якісь неустойки треба платити, десь просто товар не приходить, а гроші вкладені, а десь, можливо, щось псується. Для пересічного споживача це потенційно може створити ризики дефіциту, якщо ця блокада триватиме достатньо тривалий час. Втім, експерти заспокоюють, нині полиці крамниці супермаркетів добряче наповнюють вітчизняні виробники. Та все ж є перелік товарів, які до України завозять з-за кордону. Якщо ми говоримо взагалі про ті продукти харчування, які завозяться, то це овочі, фрукти, а також це може бути риба, і тут дійсно велика проблема, тому що великий відсоток цих товарів завозиться. Це кава, чай, сіль. А ще імпортні вина, сири і делікатеси, приміром, хамон та креветки. Знімальна група 5-го перевірила, чи є вже брак або ж дефіцит таких товарів. Браку товару недостачі, ну, ніби ні. Вистачає продукту, так? Наразі в нас вистачає, не знаю. У крамниці полиці переповнені товарами з Європи. Є і соки, кава, чай, і різноманітні сири та інші молочні продукти. Можемо констатувати, тут жодних ознак браку товарів. Та, можливо, це все попередні запаси у цій крамниці, тож продовжуємо перевірку. Якщо продукти є? Є, так. Немає ніяких проблем. Тобто товари, все добре. У цій крамниці є навіть побутова хімія, кілька видів алкоголю з-за кордону та м'ясні вироби. Дефіциту харчів немає. Та якщо він навіть і з'явиться, то без деяких продуктів харчування можна обійтися або замінити українськими аналогами. Однак є категорія імпортного товару, без якого, як то кажуть, нікуди. Це пальне, а саме скраплений газ. Дефіцит на нього помітний уже нині і, відповідно, зростання ціни теж. Бензину це не стосується, він їде до України залізничним транспортом. Польські страйкарі ж за своїм рішенням пропускають до України по одній вантажівці на годину. Переважно це гуманітарна допомога, цистерни з паливом та вантажі з різноманітними запчастинами, приміром, для військової техніки. За доволі простими підрахунками, це лише 24 фури на добу, чого об'єктивно замало. Утім, тимчасове рішення наші підприємці вже знайшли. Частина товару, яка спочатку застрягла на польському кордоні, вже була перенаправлена на інші кордони. І тобто товар прямує. Так, дійсно, можуть бути певні зменшення щодо асортименту цього товару, але тим не менш, враховуючи, що на сьогоднішній день є інші шляхи завезення імпортного товару, він потроху їде. Ми все-таки розуміємо, що залізниця продовжує рухатись, а блокування стосується тільки автомобільних перевезень. Окрім того, у нас є транзитні шляхи через Угорщину, через Словаччину, через Румунію. Тобто залишаються ще і фактично Дунайські порти. Утім, нині до страйків польських перевізників планують долучитися ще й словацькі. Раніше вони вже висловлювали солідарність із колегами з Польщі і 16 листопада теж блокували пункт пропуску Вишня Німецька – Ужгород. Щоправда, лише на годину. Нині ж анонсували. 1 грудня виходять на безстроковий мітинг до того самого пункту пропуску. Вимоги такі, як і у польських перевізників. У такому разі без Польщі і Словаччини у списку країн із транзитними шляхами перевезень ще є варіанти. Доба простою вантажів на кордоні у середньому коштує одній компанії близько 1 мільйона гривень. Це підрахунки Європейської бізнес-асоціації. Залишається варіант зміни логістики. Але і це для власності.
власників бізнесу несе чималі витрати, що може вплинути і на ціни. Та українські ретейлери заспокоюють, зроблять усе можливе, аби товар на полицях залишився за доступною ціною і жодних коливань споживач не відчув. Щоправда, переглянуть знижки на імпортні товари, які готували до новорічних свят. Юрій Пугач, Олександр Корецький, Анастасія Ярмоловська та Євген Родіон, «П'ятий канал». У Запоріжжі цивільні вчаться стріляти, опановують поводження із вогнепальною зброєю, як задля власного захисту, а також на випадок мобілізації до лав Збройних сил. Стрілецькі навчання відбуваються під наглядом професійних інструкторів, серед охочих навчитися як хлопці, так і дівчата. За тренуванням спостерігав Денис Розенков. Є 5 правил поводження зі зброєю. Зі зброєю поводимося завжди так, як будто вона заряджена. Переважна частина курсу стрілецької підготовки спрямована на опанування поводження із вогнепальною зброєю. Вчаться як заходам безпеки, так і тактичним стійкам. Зокрема, як правильно поставити приклад на плече або перекласти зброю для стрільби з різних положень. Хлопці, дівчата, вони, по-перше, засовують пальця на спусковий крючок, а наше тіло, якщо по інерції нам страшно, ми зжимаємось, тому і рука може зжатися, а якщо патрон у патроннику, то це може бути халепа. Інструктор на позивний Балу дає початковий урок для новачків, які вперше на полігоні. Ліву руку, от сюди, наклоняйся, становись стойко, не треба шагати, ноги уже постав. Становись, целься. Андрій за фахом юрист, бойову зброю у руках раніше не тримав. Хлопець розповідає, рішення навчатися стрілецької справи прийняв самостійно, готується до мобілізації. Війна триває і буде ще довго, тому ми готуємось до мобілізації, готуємось до зустрічі ворога, якщо треба буде. Поки ми тут, а якщо треба буде, підемо на фронт. Я думаю, що, як сказав Квебек, да, готуватись треба всім і шукати способи і засоби. Ну, нас сюди ніхто не направив, ми саме це знайшли і саме сюди прийшли. Центр стрілецької підготовки «Перший» працює у Запоріжжі вже 8 років. Але від початку повномасштабного вторгнення охочих навчитися вправлятися зі зброєю більше. Основний контингент центру – це військові, спецпризначенці, поліціянти та нацгвардійці, які підвищують майстерність. Однак останнім часом побільшало цивільних, кажуть інструктори. Ми не знаємо, що буде завтра, тому якщо пам'ятаємо цей початку війни, коли видали в Запоріжжі зброю, і вони взяли люди цивільні до руки, не знали, що з них робити. Ну і така проблема була не тільки серед цивільних, але й серед військових, тому що було багато добровольців, які вступали до лав ЗСУ, і там, якщо зі 100 чоловік хоча б 30% вміли володіти, то 70% не вміли володіти зброєю. Наразі тренування у центрі пройшли понад 100 чоловіків та жінок. Візьміть за рукоять. А левой рукой у тебя, видишь, крючок специальный, за него бери. Вот, вот у тебя двигаться. Отпускать и подтягивать. И отпускать. Тренерка з тайського боксу Катерина на заняттях зі стрільби вже втретє. Дівчина каже, спочатку було складно прилаштуватися, а нині вже пристрілялася. Чим більше займаюся, тим більше я дізнаюсь чогось нового, тим більше мені легше становиться далі. Тобто я не відволікаюся вже на якісь там базові речі. Ну а так, важкого нічого нема. Важко там. Курс стрілецької підготовки для цивільних розрахований на 9 занять. Група невеличка, 5 учнів. Збираються раз на тиждень. На навчаннях використовують американську стрілецьку зброю. Інструктори навчають безоплатно. Учні сплачують лише вартість набоїв. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, «П'ятий канал».